ця вулиця вона отримала назву героїв Майдану, але вона практично не отримала того емоційного наповнення. І ми свідомо десь відійшли від центру міста, відійшли від тих локацій, на яких будуть основні відбуватися події, щоб цей простір також наповнити тою емоцією і тими пережиттями. Я сьогодні тут прийшла, тому що сьогодні п'ята річниця, я б сказала, кордону, якого ми колись перетнули. Особисто я ті дні, місяць приблизно нічого не могла їсти. Я вливала в себе тільки йогурти, наскільки глибоким було це пережиття. В наших руках портрети тих, хто загинув на Майдані в ці страшні дні. Бо надзвичайно важливо пам'ятати тих, хто справді звання героя заслужив. Це портрет Романа Сенника, мого земляка. Народився на Ігорівщині, а проживав в Турції. Він загинув один з перших, був смертельно ранений травматичною кулею. І після поранення ще деякий час прожив і помер. Вони дали нам можливість змінювати. І це найправильніше цим скористатися. І цього б вони найбільше хотіли.